Пишуть також про те, що Альянс хоче запропонувати якусь підтримку або демонстрацію того, що Альянс підтримує нашу Україну. І один із варіантів – це створення фонду на 100 мільярдів євро, який має фінансувати якби війну в Україні впродовж, так грубо кажучи, впродовж 5 років. Але просування, як писали журналісти, як заявляли деякі політики, минулого тижня, в принципі, тут немає. В це, зрештою, і не вірить голова МЗС Дмитро Кулеба. Яким, якщо ми відкидаємо ось цей варіант, тобто ми не можемо на нього сподіватися, тому що визначеності якоїсь немає, як і немає механізму примусу, який може змусити держави-члени платити ці внески, які ще є варіанти в НАТО, окрім створення цього фонду, аби вони могли продемонструвати, що НАТО стоїть з нашою державою, як вони казали, до перемоги. Або стільки, скільки треба буде для перемоги? Ти знаєш, тут скоріше питання не в механізмах, да? А наскільки відчутною і коли відбудеться, власне кажучи, те, як НАТО планує продемонструвати свою єдність в питаннях підтримки України. Тому що з однієї сторони декілька публікацій, да, на цьому тижні говорять про те, що є дві принципові позиції двох ключових країн в Північно-Атлантичному альянсі – США і Німеччина, які кажуть «ні». Ну, не буде запрошення, не буде членства і так далі, і тому подібне. Звісно, ми, як люди оптимістично налаштовані, повинні повідомити нашим громадянам, що це, можливо, сьогоднішня еліта, так вважає, та, яка політично представляє ці країни. І абсолютно це не означає, що, власне, через 10 чи через 15 років ця позиція не зміниться. Тому залишаємося віддані словам віри і, власне кажучи, відчуттям того, що колись цей прекрасний момент настане. Цілком вірогідно. З іншої сторони, виходить Столтенберг, який займає адміністративну посаду, да, тобто, ну, фактично він не є суб'єктом політики в тих країнах, які є членами Альянсу. Каже, ні, Україна буде в НАТО, і це рішення прийнято. Коли, ким, якщо, ну, тобто, взаємне протиріччя в заявах є, але воно ж відбувається на фоні, власне кажучи, того, що відзначає Північно-Атлантичний альянс, це 75-річчя, при якому кожен із лідерів, чи кожне поважне видання, якщо ми говоримо про ЗМІ, повинен про щось написати. Повинен щось, ну, скажімо, спрямувати свою надію і оптимістичне бачення майбутнього. Причому ти абсолютно правий, що в питаннях, які стосуються України, коли мова зайшла про 100 мільярдів, ну, звичайно, людина, яка в цілому плюс-мінус слідкує за інформаційним простором, повинна була б задатися, знову ж таки, простими, нормальними, зрозумілими, адекватними питаннями. В НАТО існує проблема того, що країни в рамках колективних зобов'язань по безпеці не дофінансовують своїх мінімальних 2%. Вони не дофінансовують, і це стосується їх безпосередньої безпеки. А тут Північно-Атлантичний альянс, який фактично є умовно дефіцитним з точки зору фінансування і внесків країн-членів, каже, слухайте, ми сотню Україні на 5 років, це по 20 мільярдів, через свою платформу пропустимо. Ну, тобто, яким чином ці взаємні, взаємно протирічні за своєю суттю, да, стани дійсності можуть співіснувати в одному просторі зараз? Ну, вірогідніше за все, ніяк. Тоді ми говоримо про якесь невизначене майбутнє. Тоді ми плюс паралельно з цими 100 мільярдами ми задаємося питанням. Да, а консолідована позиція НАТО, тож потрібні спільне голосування всіх країн-членів, да, і кожна країна-член повинна робити свій внесок. І Туреччина, і Угорщина повинна робити цей внесок, і Польща повинна робити цей внесок, і Німеччина, і Сполучені Штати. Він має бути розподілений наскільки пропорційно до розміру ВВП. Ну, очевидно, ми почуємо, скоріш за все, від цілого ряду країн, які переживають не найкращий час, що ви чекайте, давайте ми визначимось, ми сили безпеки в Європейському Союзі будуємо, да? І відповідно забезпечуємо з огляду на потенційний напад Путіна, чи ми, власне кажучи, ті ресурси, які так недофінансовуємо, і плануємо вийти на цих 2% показника фінансування в 27-му, 28-му, хтось в 30-му році, да? Переспрямовуємо в напрямку України. Можливо, колись, згодом, потім, але не зараз. Ну і ще ключове питання – НАТО. НАТО – це питання місця виробництва озброєнь. Тобто це ж не питання грошей, це питання постачання і виробництва, місця виробництва озброєнь. І знову ж таки, треба мати накопичені знання чи пам'ятати про те, довкола чого ламаються списи в Європейському Союзі. Що виділення фінансового ресурсу на переозброєння армії Європейського Союзу повинно бути освоєно не підприємствами, які виробляють озброєння на території там, Канади, чи Сполучених Штатів, чи Японії, а на території Європейського Союзу. І за таких умов при цілій сукупності
динамічних, невизначених обставин, які повинні сформувати для нас це рішення в 100 мільярдів, нам пропонують тільки рішення, що, можливо, 100 мільярдів ми отримаємо. Але у вас немає нічого, щоб пропонувало механізм цієї підтримки. Плюс з суб'єктним складом країни Північно-Атлантичного альянсу, вони вже охоплюються коаліціями «Рамштайн», антидронними коаліціями, артилерійськими коаліціями, фінансовими коаліціями, всіма формами коаліцій, які створювалися для підтримки України. Плюс вони дещо ширші. Ну, тому що туди, допустимо, ходить і Японія, ходять і інші, цілий ряд країн, які надають той чи інший вид допомоги. Тому, підсумовуючи, от, власне кажучи, цей потік інформації поточного тижня, який з однієї сторони вселяв надію, з іншої сторони проливався як холодний душ, можна сказати, що ми не маємо жодних фактичних обставин чи жодної інформації достовірного характеру, яка говорила про те, що рішення прийнято вже сьогодні і допомога чи фінансування надійдуть завтра. Це питання якихось конструкцій, які виникнуть, можливо, а можливо і ні, в оглядній перспективі 5-6-7 років. І абсолютно не факт, що на цьому шляху довготривалому вони, власне кажучи, не будуть видозмінені. Так само, як зараз не видозмінюється концепція з питань допомоги України фінансової чи військової з боку Сполучених Штатів. Вона ж теж зазнає вже певної динаміки. Тепер боротьба за цінності стала боротьбою в кредит. Да? Дещо інші. Я просто, можливо, знову ж таки, все стирається в пам'яті. Знаєш, і цього тижня мені треба було для написання статті полистати промови, які були в 22-му році. І я знайшов промову в Варшаві президента Джо Байдена через декілька днів після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ну, там ні про кредити, ні про будь-які речі, тими проблемами, якими ми зіштовхуємося сьогодні, немає слова взагалі. Автократія, демократія, наступ на демократію, цінності захищає Україна, вона захищає світ і так далі, і так далі, і так далі. І от десь по цій дорозі в 2 роки ми загубили от це орієнтування на цінності і, скажімо, безкорисну допомогу. Тому є нюанси. На жаль, я не можу тобі відповісти на питання про те, яким чином в НАТО планують цю ситуацію реалізувати по відношенню до країни, яка не є членом НАТО, і по відношенню до країни, яка фактично йде паралельним шляхом укладення домовленостей з питань співпраці в сфері оборони з країнами, в тому числі членами Альянсу, в які передбачають фінансування. Знаєш, можна потім взяти ці всі домовленості і сказати, слухайте, ну от вони і є, от якраз цих 100 мільярдів по цим домовленостям, як ви думали? Скажіть, це ж питання відповідності, скажімо, ви йдете шляхом Фінляндії і Швеції, які настільки синхронізували свої системи оборони і комунікації з інституціями НАТО, що в якийсь певний момент, коли виникне питання і політична можливість проголосувати за ваше членство, вам не треба буде нічого змінювати. Фінансування було, інструктажі були, озброєння і побудова спроможності для ВПК теж були. Це все було надбання десятиліть. І ось ви підійшли до цього фінального політичного моменту, коли ви спроможні, сильні і вже профінансовані нами. І як наслідок, заходьте. Можна так упакувати цю історію? Можна, абсолютно. Тому політики, вони, власне кажучи, віртуози, особливо західні, в частині хороших, оптимістичних, обтікаємих і абсолютно неконкретних наративів. І вони, я думаю, впораються. На жаль, для нас це не те, що стосується дійсності. Про от їхні наративи, які вони отак обходять і намагаються просувати, або, знову ж таки, можна запакувати це питання зараз наступне по-різному, тому що можна його подавати так, а можна подавати в тому плані, що вони ж шукають от варіанти, як можна запропонувати для України демонстрацію якоїсь підтримки і задекларувати там, не знаю, партнерство, союзництво, дружбу, можна називати по-різному. Столтенберг у своєму інтерв'ю, в анонсі точніше, говорив про те, що Україна має сама вирішувати, на які поступки їй іти у війні проти Росії. Я ж не дивився ще інтерв'ю, але мені його заява дуже лягає під статтю «La Repubblica», яка, от вони колись писали, що НАТО неофіційно намагається пропонувати Києву відмовитися від тимчасово окупованих територій, віддати їх росіянам, а ті території, які підконтрольні для України, моментально вступають в НАТО, і в них, на них моментально поширюються гарантії безпеки. Як вважаєш, чи можливий такий сценарій? Бо позиція нашої держави зрозуміла, Київ територіями не торгує. Ми цю фразу чули, і ми її знаємо. Але якщо ми не маємо 100 мільярдів доларів від
наших євро, 100 мільярдів євро на п'ятирічний період з наших союзників-партнерів, і їх і не буде, тому що вони не можуть забезпечити, ну, фактично, самі себе. Якщо ми не вступаємо в НАТО, тому що двері відчинені, але відкриті, точніше, але ми біжимо до них і ніяк до них не добіжимо, якщо немає можливості забезпечити фінансування, наприклад, від Сполучених Штатів, а відповідно і дочекатися, поки Європа розкочегариться і почне надавати нам озброєння, ми теж не можемо, бо росіяни не чекають, поки світ роздуплиться, а вони постійно наступають, то виходить, що оцей неофіційний варіант, про який пишуть журналісти «La Repubblica», він є єдиний із можливих сценаріїв, який допоможе вижити для нашої держави. Це не питання здачі там чи відмовлення від наших територій. Я одразу, знову ж таки, окреслимо, ні до чого не закликаємо, ми просто обговорюємо цю ситуацію, ну, бо російська пропаганда любить вирізати певні шматочки для того, щоб потім активно і, скажімо, ефективно використовувати, в тому числі, проти України. Але розглядати сценарії ми мусимо для того, щоб в нас не було, як добре відома фраза, план А. Має бути план не тільки Б, а ще В, Г і буквально всі букви алфавіту. І цифри ще туди додавати. Ми ж з тобою свідомі і, скажімо, на ранніх стадіях наших домовленостей, скажімо, усвідомлювали те, що в комунікації доведеться проходити по лесу. Тому такі питання, які ми з тобою обговорюємо для наших глядачів, вони в тому числі якраз повинні розширювати їх горизонти і є частиною нашої з тобою мовчазної згоди взаємної. Да? Бо крім російської пропаганди, ще існує українська антипропаганда, яка так само має можливість, вміння, скажімо, інтерпретувати слова в залежності від певної кон'юнктури чи в залежності від певної потреби. Тому, да, звісно, ми не закликаємо і до будь-яких питань, які стосуються заперечення чи перегляду територіальної цілісності України. Більше того, ми дотримуємося тих обмежень, які встановлені Кримінальним кодексом в частині будь-яких закликів чи, скажімо, дій, направлених на це. Але, повертаючись до публікації «La Repubblica», ну, свого часу за це пан Генрі Кіссінджер в миротворець засунули. Просто період між тим, коли «La Repubblica» про це написала, і тим, коли це озвучив пан Генрі Кіссінджер, приблизно прірвав 2 роки. Він це зробив влітку 2022 року. На тій стадії, коли Україна якраз насичувалася і з збройними можливостями, і фінансовим ресурсом Заходу, і очікування були абсолютно і на санкційні інструменти, і на обмеження технологічної, і на економічну ізоляцію Російської Федерації. І ми тоді говорили з позиції невизначеності, тої невизначеності, яка лякала, в тому числі Російську Федерацію, дозволяла сформувати хорошу переговорну позицію. І пан Генрі Кіссінджер того ж влітку 2022 року сказав про те, що потрібно розглядати варіант завершення бойових дій до того моменту, доки конфлікт не перестав бути контрольованим. Або до того моменту, поки сторони не змінили фактично, не змінились ролями, да, в цьому конфлікті, з відступаючих, наступаючих і так далі. Не сказати, що він десь, ну, скажімо, надзвичайно далеко відійшов від істини. Водночас я би говорив про наступне. Яка ціна, скільки потрібно фінансового ресурсу, озброєнь і людей для перемоги України? Це не питання 100 мільярдів євро на 5 років. Це не питання 60 мільярдів доларів на 1 рік. Це питання, яке, напевно, можна оцінити в сотнями мільярдів доларів для України щороку, але причому у вигляді військової техніки. Тої військової техніки, про яку констатують як таку, що її немає. Просто з точки зору, скажімо, фізичної наявності в країнах Заходу. Це питання, ну, щонайменше 4-5 мільярдів доларів, які повинні щомісяця надходити в український державний бюджет для того, щоб забезпечувати соціальні видатки, для того, щоб і в тому числі, щоб це перерозподілення фінансів, які надходять в державний бюджет, уже дозволяло фінансувати в тому числі видатки на оборону. Не лише на соціальні потреби, але в тому числі і для військовослужбовців виплачувати відповідні компенсації, здійснювати мотивацію для участі в війні, в тому числі заохочення і так далі, відбудову, фортифікацію. Всі ці речі потребують фінансового ресурсу. І в цих речах і в цих засобах, тому що це засоби, да, ну, ми так чи інакше залежимо від країн наших партнерів. І країни наші партнери, коли говорять про те, що
ну, ми до певної міри стали заручниками цієї тези чи принципу, який нас часто втішав, про те, що ні слова про Україну за спиною України не відбувається. Тільки Україна приймає будь-які рішення. І от в рамках цієї тези нам її ж зараз і повертають. І кажуть, що ну дивіться, засоби, які у вас є, чи ті, які надаємо, це ті засоби, які у вас є, чи які ви надаєте. Ви самі оцінюєте, можете ви досягти результату, чи не можете ви досягти результату того, якого бажаєте. Ми ж вас не підштовхуємо, але ми розуміємо, що при тих засобах, які надаємо, ви того результату, якого прагнете, досягти не можете. Але рішення за вами. Ми ні при чому. Це не ми, ну, скажімо, недостатньо вам допомогли в рамках наших спільних цілей і спільної формули миру Володимира Олександровича, яку ми всі підтримуємо. Да? Це питання того, що ви маєте те, що маєте, і за вас ніхто політичні рішення приймати не буде, в суверенітет ваш особистий втручатись теж не буде, тому приймайте для себе самостійні індивідуальні рішення. Володимир Олександрович у нас от системно, коли дає останніх декілька тижнів інтерв'ю розширені, да, він починає говорити, ну, про те, що нам потрібно системи протиповітряної оборони. Нам потрібно не просто літаки F-16, а та кількість літаків F-16, яка дозволить досягати результатів, які ми хочемо досягти на полі бою проти противника, який має власні фінансові спроможності і власні виробничі спроможності. Тобто, уже у нас до певної міри змінюється, не те, що змінюється риторика, да, поступово приходить розуміння, в тому числі завдяки Верховному Головнокомандувачу, що питання не лише в хоробрості, відважності і бажанні боротьби українців, да, за власні інтереси, за власний суверенітет і територіальну цілісність, але в тому числі в тому, що наші союзники чи партнери не так, щоб сильно виконували свої зобов'язання, які, можливо, вони брали перед ним. Да? В тій частині, яка стосується, ми будемо разом з вами до моменту, доки не будуть досягнуті цілі. А цілі ми всі ж з вами розділяємо. Формула Мира Зеленського передбачає виведення військ, кордони 91-го року і так далі, і тому подібне. Тобто засоби не надаються. Відповідно, ми в певних елементах, які потрібні для досягнення кінцевої цілі, просідаємо, а як наслідок страждає і ціль. Але наші партнери кажуть, рішення за вами. З точки зору закону, з точки зору Конституції, з точки зору, скажімо, здорового глузду, з точки зору навіть практики і можливості реалізувати відповідні заходи, да? Ну, про ніяке часткове прийняття України в Північно-Атлантичний альянс мова станом на сьогодні не йде. Плюс треба враховувати, ну, частково мається на увазі за виключенням певних територій. Плани, які озвучуються за аналогом там Східного і Західного Берліну, да, чи, скажімо, ну, періоду після холодної війни, да, чи періоду холодної війни, коли Німеччина була розділена між комуністичним блоком і західно-ліберальним блоком, ну, вони не є релевантними. Вони не є релевантними з огляду на те, що, власне кажучи, період історичний зовсім інший. І у німців не так, щоб сильно хтось особливо, коли вони були окуповані одними військами і іншими, питав, як вони планують, чи як вони бачать взагалі своє майбутнє з точки зору розділень. Це раз. А друге питання полягало в тому, що за них вирішувало. Їхню долю в частині окупації вирішували союзницькі війська, чи та об'єднання союзницькі, ідеологічно різного спрямування, які фактично балансували світ, чи балансували Європу після Другої світової війни на Східну Європу, як зону і сферу впливу Союзу Радянських Соціалістичних Республік, да, і, відповідно, західну модель з планами Маршала, з планами відбудови, з, скажімо, відновленням Союзу вугілля і сталі, і так далі, і всім тим, що зараз уже стало і НАТО, і Європейським Союзом, і так далі, і тому подібне. А ще країни Бенелюксу були, це окреме об'єднання, яке теж якраз, ну, одним словом, вони пережили цілий тривалий період часу, при якому, ну, не вони особливо так, щоб приймали рішення. Плюс, питання, які стосуються Північно-Атлантичного альянсу, ми повинні нагадати виданню «La Repubblica», що наступаюча сила, якою є на сьогодні на полі бою Російська Федерація, для себе ключовою ціллю ставить припинення розширення НАТО на Схід. І вони одним із головних своїх завдань під час Стамбульської мирної ініціативи, чи як би вони її не називали, чи як би ми не називали ці переговори в Стамбулі, називали нейтралітет України в питаннях блоку участі в Північно-Атлантичному альянсі. Відповідно, не беручи навіть політичну складову голосування країн-членів
НАТО, до чого ми з тобою починали ефір, да, що є чомусь дві країни ключові, які кажуть ні, але до них доєднаються інші в випадку, якщо треба буде голосувати. Не говорячи про Угорщину, не говорячи про інших наших сусідів, ніхто не буде себе наражати на якесь часткове можливе протистояння чи зіткнення з Російською Федерацією. Тому це неможливо ні з точки зору нашого основного закону, ні з точки зору кон'юнктури політичної, ні міжнародної. І, власне кажучи, воно неможливо як прийнятне для сторони, яка приймає участь у війні, є агресором з Російської Федерації. Тому мені здається, що з приводу НАТО, на жаль, повітряні замки чи міфологія, така, яку ми повірили, чи таку, яку нас змусили повірити, це вже як дивитися, в принципі, на питання пропаганди всередині країни. В період попереднього президента, який якраз був ініціатором внесення змін до Конституції України в частині Північно-Атлантичного альянсу, мова про Петра Олексійовича Порошенка, да? Вони на сьогодні не витримують випробування часом, хоча його звинувачувати теж до кінця не можна. Тому що в 2008 році, схожі слова, які сьогодні українська дипломатія вимушена чути від американців, від німців, вона чула від німців і французів. Але тим не менше, виходить, що протягом 16 років нам розповідали про членство в тій організації, яка не хоче мати такого члена. Тобто період розширення НАТО на Схід співпав, це треба теж розуміти, з періодом слабкості Російської Федерації, яка здобула незалежність і вирішувала в той момент свої питання, пов'язані з стабілізацією внутрішнього і економічного, і соціально-економічного середовища, і стабілізації безпеки. Сьогодні Російська Федерація з її фінансовим ресурсом, з її військовим ресурсом, уже навіть під час війни, яку вона розв'язала на території України, це інша Російська Федерація, ніж та, яка була на початку 2000-х чи 90-х, в період раннього чи першого пришиття Путіна, чи після двох років Єльцина, двох термінів повноважень Єльцина. Світ зовсім інший, союзники інші, Китай інший, Індія інша, центри життєвих інтересів інші. І вони десь до певної міри зав'язані, в тому числі з Російською Федерацією, в і економічному, і військовому сенсі. На жаль, будь-який план, який сьогодні стосується, скажімо, прийняття рішення щодо характеру війни, цілі війни, нашими союзниками переадресовується виключно нашому українському військово-політичному керівництву. Наше українське військово-політичне керівництво справедливо апелює до союзників, що ви ж розумієте, що ці цілі складно досягти без ваших ресурсів. А союзники кажуть, маємо те, що маємо, можливо, колись дамо вам там 100 мільярдів. Всі ж зобов'язання підписуємо, а раптом Росія на вас знову нападе. Так в нас ще цей напад, власне, невирішений залишається. Так. Але погодьтеся, що це... я перепрошую за такий лексикон, але це тупа позиція. Вони не хочуть брати Україну, щоб не наражатися на небезпеку, як писали з Washington Post, не розпочинати найбільшу там сухопутну війну в Європі з часів 45-го року. Але вони ж розуміють, що у випадку програшу України росіяни окуповують Україну і все одно воюватимуть з країнами НАТО чи з країнами Європи, але уже з підсиленням України, використовуючи українських людей, використовуючи українську економіку. Це ми не згадуємо навіть за Білорусь, не згадуємо за Молдову, не згадуємо за країни Балтії і так далі, і так далі, і так далі. Говоримо виключно за Україну. Це не просто якась малесенька область, це найбільша країна Європи. Для того, щоб її перемогти потім, наприклад, НАТО, знадобиться стільки ресурсів, скільки вони могли би принаймні дати зараз для того, щоб зупинити все те, що відбувається. Бо в мене просто складається таке враження, що вони зараз не надають зброю для України в достатній кількості і фінансування, бо, по-перше, його немає, щоб забезпечувати свої власні потреби, хоча, по факту, намагаються забезпечити свою армію по максимуму, готуючись до конвенційного протистояння з Росією. Тобто вони розуміють, що це рано чи пізно станеться, і Україна відіграє в тому свою роль. Питання тільки, на якому боці уже тоді буде Україна. Чи вона буде окупована росіянами воювати проти країн НАТО, чи вона буде в блоці НАТО воювати проти Росії і допомагати бороти оце всесвітнє зло. Бо якщо поставити нашу державу, от просто накинути отак на карту тих європейських країн, які зараз є, я поняття не маю, як вони будуть протистояти і так величезній Росії, так ще й біля неї величезній Україні, яка собою покриває величезну лінію фронту із блоком НАТО. Так, шкода, в нас мало часу, але будемо оптимізовувати. Станом на сьогодні країни Північно-Атлантичного альянсу чи країни Західної Європи не розглядаються можливим
за можливий і не вважають для себе ризиком можливий наступ Російської Федерації на країни Європейського Союзу. Коли вони говорять про те, ну, власне, американці говорять, там і представники Північно-Атлантичного альянсу, інші, про те, що фактично Україна є тим тригером, який дозволяє ослабити Росію, так воно і насправді і є. Тому що для того, щоб напасти на Північно-Атлантичний альянс, потрібні і людські ресурси, і фінансові ресурси, і оборонні ресурси, чи ресурси військово-промислового комплексу в рази більше, ніж ті, які Росія використовує по відношенню до України. В рази. Вона їх не відновила ще навіть на той період, який був на 22-й рік. Можливо, до 25-27 року вона їх відновить на той рівень, який існував до 22-го року, але не наростить. При цьому всьому, поки вона ув'язана у війні на території України, на неї діють та санкції, на неї діють фактично фактори безпосереднього знищення особового складу, навченого, тренованого, фактор знищення військової техніки. Тобто вона не стає сильнішою, вона дійсно поступово стає слабшою. Цей весь час дозволяє країнам Європейського Союзу готувати дійсно, ти абсолютно правий, свої конвенційні озброєння, розробляти документи про спільні сили оборони у країнах Європейського Союзу, про спільні сили протиповітряної, протиракетної оборони. Але вони формують їх не для того, щоб воювати з Росією чи відбувати відсіч. Коли ми говоримо про стратегію стримування, чи вони говорять про стратегію стримування, вони говорять про оцінку потенційним противником спроможності противника відбити його атаку. І коли потенційний противник, який виснажений війною в Україні, з економічними проблемами, з технологічним відставанням, з обмеженням доступу до капіталу, фінансового капіталу, що теж є абсолютно важливим, своїми демографічними проблемами, з політичною кон'юнктурою, яка невідомо, яка буде через 5 років, і хто буде в Кремлі сидіти, це теж важливий момент, да? І куди йому вітер, в яке вухо задує. Задумається над тим, щоб напасти на Європу, він побачить спільні сили протиповітряної оборони, армії збільшені в 3 чи в 4 рази, відновлену систему призиву в військову службу, побудовані склади з боєприпасами. Думає, та біс його знає, скільки мені треба зібрати, в тому числі мільйонів китайців, для того, щоб нападати. І скаже, та ні, не буду. Тому вони відновлюють своє ВПК військову спроможність не для того, щоб воювати, а для того, щоб у випадку, якщо в противника виникне думка про напад, він подивився, оцінив і зрозумів, що витрати, втрати будуть неприйнятними чи не досягнуть свого результату. І от в такій стратегії вони, власне кажучи, рухаються. Ну і про це от Шольц, коли, не Хаммер, да, який давав характеристику, скажімо, їхніх позицій з президентом Макроном, він якраз і використав, яким прихильником яких принципів є він, а яким прихильником яких принципів є Макрон. Ну і от в Макрона там якраз питання, які стосувалися стримування. Стримування – це накопичення. Це так само, як зброя стримування в питаннях ядерного паритету. І в одних є можливість знищити, і в других є можливість знищити один одного. Того ніхто не пробує знищити один одного, того, що втратять чи постраждають всі. Ми в цій ситуації, за великим рахунком, да, забезпечуємо безпеку, в тому числі країн Європейського Союзу. Да, ми забезпечуємо можливість їх мобілізувати своє внутрішнє соціальне життя. Ми даємо їм підстави для того, щоб вони переорієнтували свої видатки. Як вони справляються з цим? Питання стане на сьогодні відкрите. Воно насправді відкрите, тому що дискусії про інклюзивну армію, які ведуться, власне кажучи, в європейських країнах, типу відновлювати призив в армію чи обов'язкову службу, чи не відновлювати, вони тривають, давай історичний та онтологічний контекст якось продивимося. У нас третій рік війна, а у них дискусії. Треба чи не треба? Ну, не знаємо. А раптом, якщо закінчиться, то може вже й не треба, да? Це ж така історія. Тобто, якщо б вони відчували загрозу безпосереднього зіткнення з військами Російської Федерації і спроможність Російської Федерації здійснити відповідну мобілізацію особового складу. Одна справа – це мобілізація на участь в військових кампаніях на території України, а інша справа – це мобілізація сотень тисяч, якщо не мільйонів військовослужбовців, їх навчання, їх обладнання для того, щоб наступати на країни Західної Європи. В країни Західної Європи, які володіють авіацією, які володіють ракетами середньої і великої дальності ураження, і які не будуть в випадку нападу сидіти і думати, бити по НПЗ дроном чи не бити по НПЗ дроном. Вони будуть бити по НПЗ своїми засобами ураження. Тими, якими Росія на сьогодні завдає,
ту шкоду українській критичній інфраструктурі, яка не може бути відновлена. Тобто, якщо НПЗ можна відремонтувати за місяць-два, витративши додаткові кошти на переобладнання за рахунок технологій китайських, да, а не європейських, то, в принципі, зруйновану ТЕЦ ти, типу, за місяць не відновиш. І вони будуть відповідати тими ж засобами ураження, знову ж таки, підкреслюю, з авіацією, якої у нас немає. Системами наведення, з усіма своїми можливостями, в тому числі розвідки, які дозволять виявляти і уражати цілі на території Російської Федерації. І тому про таке зіткнення мова станом на сьогодні не йде. Тому й вони, ну, власне кажучи, оця теза про те, що і після нас далі буде Європа, ну, вона скоріше риторична, медійна, ніж має якесь відношення до дійсного планування, скажімо, військових операцій чи моделювання в військових іграх. На моє переконання, і я на ньому не настоюю, і хочу, власне кажучи, щоб я десь помилявся. Я от частково з тобою згоден, бо от нарощення от цього потенціалу їхнього і так далі, воно, звичайно, треба, але це все мені нагадує ситуацію 40-го року, коли війна вже тривала, і найбільша, одна із найбільших армій того часу, європейських, це була Франція, точно так само, як і зараз, там поряд із Німеччиною, і французи, усвідомлюючи, що вони можуть після Бельгії стати другими на черзі на напад з боку нацистів, почали замість того, аби розбудовувати більше свої ударні системи, побудували таку собі лінію Мажино, вона називалася, чи Мажино, правильно. І програли, бо її пробили. Вгадай, що зараз роблять от європейські країни, коли готуються до потенційної там війни, нарощуючи свій потенціал. Будують лінію Мажино. Вони вздовж кордону от з блоку НАТО з росіянами будують оцю лінію. Замість того, щоб розробляти більше ударних систем, у тому числі інвестуючи в свого одного із найбільших союзників, який безпосередньо стримує Російську Федерацію, який не боїться бити по території Росії. Не знаю, це занадто багато факторів, занадто багато змінних, занадто багато обставин, які впливають на аналіз цієї думки. З одного боку, все виглядає дуже просто. З іншого, я згоден, що Мажино не Мажино, інвестують не інвестують, не так все просто, як нам здається. Шкода, в нас мало часу, бо про Францію взагалі цікаво поговорити в контексті того, як можна було країні, яка доволі завзято боролася під час Першої світової війни, і, скажімо, як вона була окупована надзвичайно швидко, і для того, щоб утримувати режим, там треба було близько 2000, ну, плюс-мінус біля 2000 німецьких солдат на території всієї Франції. Наскільки швидко вона підкорилася, власне кажучи, окупаційній владі. А виснажена вона була і втомлена від воїн, які, власне, передували Другій світовій війні. Тобто і людський капітал, і чоловічий капітал, вони були виснажені. А лінії, да, ну, будували. Просто технологічний прогрес і військова думка, вона, власне кажучи, цю лінію трошки переступила.